Hallo Freunde, wie geht's? Heute sprechen wir über das Wetter. Привіт, друзі! А давайте поговоримо німецькою, якою сьогодні буде погода в Тернополі. Wie ist das Wetter? Погода – це тема, з якої можна розпочати будь-яку розмову. Німці залюбки говорять про погоду, коли потрібно підтримати бесіду з колегами під час перерви на якомусь семінарі або конференції. Щоб говорити про погоду як німці, нам потрібно вивчити декілька нових слів і корисних фраз. Das Wetter – погода. Der Himmel – небо. Die Sonne – сонце. І ще декілька простих речень. Es ist kalt – холодно. Es ist warm. Es ist warm. Тепло. Es ist heiß. Es ist heiß. Спекотно. Es ist bewölkt. Es ist bewölkt. Хмарно. Es ist windig. Es ist windig. Вітряно. Es regnet. Es regnet. Іде дощ. А тепер давайте складемо прогноз погоди на сьогодні. Das Wetter in Тернопіль. Погода в Тернополі. Es ist warm. Тепло. Der Himmel ist blau. Небо блакитне. Die Sonne scheint. Сонце світить. Es regnet nicht. Дощу немає. Die Temperatur liegt bei 20 Grad. Температура складає 20 градусів вище нуля. Das Wetter ist heute in Тернопіль wunderschön. Погода сьогодні у Тернополі чудова. Ich wünsche euch einen warmen Tag. Бажаю вам теплого дня. Tschüss!